Все забіги забави. Це для себе цікаво. З сім'ями, з друзями приходили і дійсно приймали участь. Для нас було дуже цікаво, знаєте, хто скільки людей відгукнеться. Ну, незважаючи на те, що був дощ, ви самі це бачили. Але було приємно, що все-таки на перший цей забіг, який в нас в місті проводився на підборах, все одно прийшло 8 дівчат, які стартувалися, які боролись. У нас активні дорослі, але потрібно це все робити з дитинства. Батьки мають надавати приклад, власний приклад. Добре, класно, коли батьки біжать, ви бачили поряд з маленькими дітьми в 2 роки. Шалений був забіг, ви самі бачили, із колясками, і такі, знаєте, були перестановки. Дуже цікаво. Ну, будемо сподіватися, що на наступний рік у нас вже більше буде.